Урочисто відзначили цей день і у Галичі, де традиційно з великим пієтетом ставляться до державної символіки і свято шанують історію рідного краю. На центральну площу сотні галичан та гостей міста прийшли з самого ранку в очікуванні урочистої церемонії підняття державного прапора. Цю почесну місію виконали голова Галицької райдержадміністрації Григорій Васишин та голова районної ради Петро Стримбіцький. Урочистий захід супроводжувався молитвою за Україну, а також виступами аматорів художньої самодіяльності і привітаннями з нагоди Дня державного прапора та Дня незалежності України. Щиросердечно вітаю вас з нашим величним державним святом, Днем Незалежності. Відрадно, що ми святкуємо його всі разом у нас в Галичі і саме в День Незалежності 24 серпня. Надіємося, що буде дуже гарна погода. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди у ваших сім'ях, у ваших родинах і непохитної віри в майбутнє нашої держави Україна. Слава Україні! В День Незалежності нашої держави я хотів перш за все побажати всім міцного здоров'я, щоб наш синьо-жовтий прапор завжди майорів не тільки над нашою державою, а над тими державами, де живуть українці, а вони живуть у цілому світі. Щастя, здоров'я, дай Боже всім всього, що найкращого, щоб наша держава була міцною, сильною навіки завжди.